Цього дня, 29 листопада, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2014 році солдат Бойко Роман Вікторович. Сержант Горбань Андрій Вікторович. Лейтенант Ільницький Дмитро Андрійович. Цього дня у 2016 році молодший сержант Сломчинський Максим Олегович. Цього дня у 2018 році солдат Проданюк Сергій Григорович. Цього дня у 2019 році сержант Капустян Олексій Віталійович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!